перша в історії Німеччини. Жінка-канцлер завжди врівноважена і дисциплінована. Ангелі Меркель сьогодні 65. Вона успішно керує країною вже майже 15 років. Чи не найголовніша політична фігура у Євросоюзі і друг України. Як їй вдається бути найвпливовішою жінкою світу і за якими принципами живе пані Меркель? Дивіться далі. Стабільність, дисципліна і врівноваженість – з такими поняттями асоціюється канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона майже 15 років керує однією з найпотужніших європейських країн і, за версією журналу Forbes, 8 років поспіль очолює список найвпливовіших жінок світу. Сьогодні Ангелі Меркель 65. Для багатьох вона уособлює риси справжнього німецького політика. Ми ніколи не повинні забувати про свої обов'язки перед нашою країною і її громадянами. Ми повинні завжди залишатися скромними перед нашим народом. Той, хто вирішив присвятити своє життя політиці, знає, що заробляти гроші – не основний пріоритет. Меркель заслужила звання кризового менеджера ЄС. Під час її канцлерства Європа стикнулася з навалою мігрантів, Брекзитом, фінансовою кризою та іншими викликами. Зберегти Євросоюз та його демократичні цінності завжди було головним завданням фрау Меркель, як і добробут власної країни. Ангела – типова дисциплінована німкеня, не має будинків, яхт та інших розкошей. Вона й має звичайну квартиру у Берліні. Вона багато працює і ніколи не була помічена у гучних скандалах. У цьому секрет її популярності у Німеччині та за її межами. Політика Меркель – стабільність, і вона забезпечує в Німеччині та в усьому Євросоюзі. Проблема, з якими стикається ЄС, Меркель намагається вирішити відповідально і разом з партнерами по блоку. Виклики, що ставали перед Європою, ніколи не загрожували їй канцлерству. Вона завжди зберігає спокій, при цьому вміє приймати важкі рішення дуже швидко. Німецька канцлерка знає важливість України для Європи. Війна на Донбасі та окупація Криму – проблеми, над вирішенням яких Меркель працювала чи не найбільше серед іноземних партнерів. Її участь у нормандських переговорах та антиросійські санкції, які канцлер наклала наперекір німецькому бізнесу та багатьом політикам, залишалися потужним важелем впливу на Москву. Ніщо не виправдовує незаконну анексію Криму Росією. Ніщо не виправдовує пряму чи опосередковану участь Росії у війні на Донбасі. Дії Москви поставили під питання мир у Європі і порушили міжнародне право. Ситуація на сході України далека від стабільної, тому ми продовжуємо економічні санкції. Вже у 2021-му четверта канцлерська каденція Меркель закінчується, і на цьому Ангела завершує свою політичну кар'єру. Хоча на такий успіх навряд чи могла розраховувати дівчина зі східної соціалістичної Німеччини, яка захопилася фізикою та хімією, захистила дисертацію та працювала в Академії наук НДР. Однак після падіння Берлінського муру вона йде у політику, вступає в ХДС і вже у 2005-му стає першою жінкою-канцлером. Я не народилася канцлером чи главою партії. Я завжди хотіла з гідністю працювати на посаді і передати її з гідністю. Сьогодні мене переповнює почуття вдячності. Для мене це була честь. Дякую вам. Марта Вишневська, Факти, ICTV.